життя продовжується. Респект Шевченка. Квіти покупають. Ніхто нічого не відміняв. Приємна картинка. Ось так. Перемоги. Є світло, але не так, як звичайно. Деякі леї зовсім не освітлюються. Вже звідси бачу сади перемоги, які майже зовсім не освітлюються. Ніяких плям реклами. Все дуже економічно. І це справедливо. Да. Реклама зараз не потрібна. Вона й не потрібна, бо нема рекламодавців. Так. Цікаво, скільки там взагалі працює магазинів зараз. Ось, ніякої реклами, бачиш? А проспект Шевченка, дорога в Аркадію завжди з пробками. Пам'ятаєш, скільки реклами тут було? А зараз ніякої. Деякі, ну, магазини працюють, тому є світло. Той самий космос. Парки, які є чим? Сховищем одночасно. Убіжищем. Паркінг, сховище. Зараз це сховище. У нас російськомовна аудиторія, тому треба розмовляти і російською, і українською. Доброго вечора усім. Доброго вечора. Ескалатори працюють. Світло менш ніж звичайно, але є. Навіть ялинки вже є. Готуємося до свят. Як завжди. Діди Морози, ялинки. Ось які гарні печатури. Бачите, Одеса готується до зустрічі Нового року, до Різдва Христова. Свято наближається. У магазині теж йдуть розпродажі. Але це зарано вже ще. Майже вчора ми знімали таке відео під Новий рік. Але майже 9 місяців у війні. Дякуємо Богу. Дякуємо Богу, що живі, що все є. Можна подарунки купувати. Що? Толатні водичку можна купити. Та що хочеш, можна купити, треба гроші мати. Ось і тут ялинки. Красиво. Готуємось до зустрічі Нового року. І маємо надію, що нам ніхто не зможе його споганити. Дуже приємно, тут є світло. Та вже новорічна мішура. Бачиш, скільки новорічної мішури? Чки чи пліт. Під ялинку. Чи такий новорічний пліт. Дивись, скільки вже іграшок. Що це? Ось це ось іграшка під ялинку. А що це? Це Irish Whiskey. Я не зрозуміла.
Я не знаю, який це буде рік. Перемоги. Ні. Перемоги те само собою. А бокали, декантери. Свято наближається. Вино будемо купувати. Шампанське. Ось для коньяку. І чашки є.